Найвідоміші українки стали ляльками в Києві. Презентували виставку, на якій можна побачити Барбі в образах видатних жінок України. Серед ляльок як історичні, так і сучасні постаті. Княжня Либідь, Леся Українка та навіть Альона Альона. Створювали вітчизняних Барбі майстри з усієї країни. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Українські акторки, співачки, політичні діячки та бізнесменки. На полицях іграшкового магазину з'явились Барбі, що відтворюють образи 36 відомих українок. Втім, купити їх не вийде, адже все це виставка. За місяць, дуже короткий термін, як мені здається, майстрині України, серед них, наприклад, є один майстер, це мій чоловік, вони все ж таки спромоглися зробити неможливе. Вони зробили цілу колекцію з 36 ляльок. Створювати ляльки Барбі, схожі на відомих людей, стало модно у всьому світі. Саме тому наші майстери не стали пасти задніх і долучились до тренду. Митці зізнаються, щоб лялька була схожа на видатну персону, потрібно уважно пропрацювати деталі. Я сам це пошив, я це сам розмалював фарбою і ще для матеріалу замовляв спеціально плін, щоб його роздрукували на тканині, так, і потім вже зробив оцю одежу. За словами Філіпова, під час творення образу співачки Юлії Саніної найбільше часу він приділив макіяжу та зачісті, адже стиль у артистки епатажний. На виставці поєднані декілька епох. Тут є княжна Либідь та Леся Українка, Марія Заньковецька та Соня Делоне, співачки Руслана Лежичко та Альона Альона, а ще політичні діячки, вчені та бізнесменки. Усі жінки, образи яких втілили у ляльках, досягли успіху у різних сферах. Проте таки існує те, що їх об'єднує – це свобода та прагнення до більшого. Після Києва виставка мандруватиме країною. На неї вже чекають лялькові музеї Дніпра, Вінниці та Львова. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут».